Термінової допомоги потребує 5-річна Вероніка з села Карецьке Свалявського району. У червні минулого року їхнє життя перевернулося з ніг на голову, розповідає мама Людмила. У дитинки лікарі діагностували злоякісну пухлину заочеревинного простору. Як грім серед ясного неба пролунав діагноз – нейробластома. Повірити у це було надзвичайно важко. Розпочалося довготривале лікування – блоки хіміотерапії. В неї черевко росло. Тоді ми звернулися до лікарів. Лікарі нам повіли діагноз, який тоді ми почали лікуватися. Нестерпний біль розривав серце матері зсередини, та вона знала, що плакати і опускати рук немає права, бо повинна з усіх сил разом із лікарями, які роблять усе заради таких дітей, боротися за життя своєї дитини та не втрачати надії. Коли вони звернулись до нас, вони приїхали з величезною пухлиною в черевній порожнині. Тоді ми обстежили її тут, відправляли до Києва, де зроблена була біопсія. І по заключенню гістологічному у дитини є нейробластома. Це високозлоякісна пухлина заочеревинного простору. Але по результатам не було ні метастазів ні в кістковий мозок, ні віддалених метастазів в органи. Після 4 блоків, це вважається передопераційна терапія, 4 блоки хіміотерапії, у неї регрес пухлини був більше 62%. Тобто ми отримали дуже непоганий результат. Пухлина знаходиться в зоні великих судин і в оперативне лікування може бути неефективне і небезопасне для дитини. Опісля дитині провели ще 2 блоки хіміотерапії, однак пухлина й далі прогресувала. Після спілкування з Києвом вони сказали, що бачите, ми не можемо, тобто ми не можемо нічим допомогти, враховуючи, що от стільки хіміотерапії і без ефекту. Після того, як стало відомо, що в Україні фахівці не беруться робити таку операцію, розпочалися пошуки можливості лікування за кордоном. Пухлина дуже велика і, безумовно, оперативне лікування, яке, можливо, б щось помогло, безумовно, воно не є безпечним. Лікування в Дебрецені коштує чимали грошей, щонайменше 15 тисяч євро. У родини такої суми немає. На сьогоднішній день у нас вже є сума для діагностики дитини за кордоном. Це необхідні там 800 євро. Крім того, завдяки нашим благодійним акціям, завдяки тому, що ми проводимо в соцмережах, широко публікуємо інформацію про цю дитину, вдалося зібрати ще 20 тисяч гривень. Трошки більше, тому що ще сьогодні я передала готівкою кошти. Але це недостатня сума для самого лікування. Тобто для лікування нам потрібно ще від 6 до 15 тисяч євро ще зібрати. Однак, чи матиме 5-річна Вероніка шанс на лікування, залежить від кожного з нас. Зараз ви бачите на екрані банківські реквізити, за якими можна переказати кошти. Мама Вероніки – Людмила Теліга. Реквізити також шукайте на офіційному каналі YouTube телеканалу М-Студіо. Якщо ви бачили цю інформацію, перекажіть її рідним, друзям і знайомим. Невже 10-20 гривень мають таке важливе значення для нас? Пам'ятайте, кожна ваша гривня – крок назустріч у боротьбі із злоякісною пухлиною. Допоможіть врятувати життя маленькій Вероніці.